Те, що відбулося, є злочином і не має нічого спільного ні з патріотизмом, ні з боротьбою з корупцією. Ідучи на захист національної поліції, ви демонструєте не силу, а слабкість. Ви показуєте ворогу, що нас можна розхитати зсередини. Це неприпустимо, якщо ви вважаєте себе патріотом. Друге, корупція – це зло, а корупція в обороні воюючої країни – подвійне зло. Якщо зловживання в «Укроборонпромі» доведуть, винні мають бути справедливо і жорстоко покарані. Нагадую, що за ініціативи Народного фронту парламент вже ухвалив постанову про невідкладне розслідування зловживань в «Укроборонпромі». Цим документом Рада розширила повноваження вже діючої ТСК з розслідування корупції в оборонній сфері. ТСК має провести публічне засідання за участі правоохоронців. Ця комісія зобов'язана в найкоротші терміни прозвітувати перед парламентом. Чекаємо звіту і дій також від Генпрокуратури та антикорупційних органів. Третє. Армія – це святе. Неприпустимо, щоб корупційні скандали дискредитували саму ідею обороноздатності держави. Адже війна триває. Ми продовжимо боротьбу за Україну. Четверте. Ще раз звертаюся до всіх патріотів. Обурення корупції зрозуміло. Але це не виправдовує напади на правоохоронців. Ми не дозволимо зіштовхнути поліцію з активістами, добровольцями і ветеранами. Сьогодні всі сили народу і держави мають бути спрямовані на відсіч агресору і протидії усіляким Медведчукам всередині країни. Не забувайте, заворушення на вулицях будуть обов'язково використані Кремлем. Це чудова нагода для дестабілізації України, для провокації і пропаганди, особливо в час передвиборчої напруги. Держава має зберігати монополію на застосування сили.